Так, добрий день, з вами Мазур Ярік. Сьогодні у нас 15 грудня, погода тиха, непогана. Обстановку зараз розкажу по копанях. Ну, як завжди, зараз товару небагато і закупчика теж небагато. Але беруть, бачили огірок 35. Ну, вже огірки, звичайно, немає такого, щоб огірок був ідеальний. А якщо є, то забирають на воротях. Капуста 2,5. Молода 15-10, залежить від якості. Пекінка 6-4, синя 6, брокколі 55-30, цвітна 27-20. Картопля 8-8,50. Помідор, звичайно, вже наш тепличний, від 18 до 22 гривень. Вже попит сильний немає на помідора. Перець від 10 до 55, навіть я вчора бачив 70 чи 60 гривень, хотіли Геркулес, тільки зірваний з 70 гривень, вроді був. Ну, то хотіли. Редька від 3 до 5, редиска. Редиску вчора бачив, хлопець продавав, в пучках 15 хотів. Ну, це хотів, а написав, що здав, а по чому не написав. Таку редиску продавали мілку 10. Дайкон 5, порей 8,9, селера 8,7, морква 3 гривні, буряк 3 гривні хочуть, цибуля 3,2,50. Часник від 25 до 55 гривень. Арбуз кашовий 3,50, 5 гривень. Яблука від 8 до 15, груша 15,30, мандарин 24,34, лимон 28,35, хурма 28,40, апельсин 35, така на фрукти, укроп 40, петрушка 30, цибуля, перо 50, салат 40,50, щавель 40,50 і шпінат 50 гривень. Така обстановка сьогодні в копанях. Ціни, як кажеться, вже почти що не міняються, по якому де овочу вже і як його немає. Ну, звичайно, за гарну цвітну і брокколі бігають. Амфори я не бачив. І хлопці вже давно не бачили. Якщо є, мабуть, розбирають на воротях. Думав відео не виставляти, але все ж таки йде вниз у мене в коментарях. Дехто що пише, описується, інтересується. Так що я буду такі відео виложувати. Ну, кому не подобається, може, і не дивиться, звичайно. Ну, бачу, багатьох приїхав вчора на копані, і хлопець каже, а де ваше було за неділю відео? Ну, я кажу, в неділю базар нікудишній, звичайно, був. А ціни ті самі, ти сам знаєш. А він якраз продавав картоплю. Картопля в нього непогана була, звичайно. Була слов'яночка, красива. 8,50 просив. По чому здав, не знаю теж. Буду аж в четвер. Кому що треба, будь ласка, покажу, розкажу. Буду в четвер. Питайте по посадочної. По посадочної зараз не сильно і везуть. Там один хлопець стоїть за привозною картоплею дуже довго. Та й так, вони зараз не дуже сильно і беруть. В нього, звичайно,
картопля білоруська і гала. Стоїть, по 7 гривень хочуть, але каже, що слабо беруть. Слабо беруть. Писали мені ще по тірасу. Тірас є в купанях, є в брильовки в хлопців тірас. А так, щоб на машинах я його бачив багато, немає поки. Це аж кінці січня, лютий місяць. Обсуждення, чи як кажуть, підсумки робимо в коментарях свої обзори. Пишіть, що по чому здаєш, чого багато, чого того. Я тут, як хлопці мені написали, деякі ціни передали. Мене там роблять хлопці, та й вони дещо пройдуться, за що їм дуже дякую. Так, на цьому я буду закінчувати своє таке відео, такий обзор буду давати, хоч будемо ближче до вас. На цьому бувайте всі здорові, до побачення, підписуємося, ставимо Ярику лайк.